Ви знаєте, у нас в кінці завжди є караоке. Але з сьогоднішніми гостями я вирішив не караочити. Ми можемо закрити шоу-бізнес. З банальної причини. Я хотів би, щоб наші сьогоднішні гості в час коронавірусу, онлайнних занять дітей, в зумі вони всі сидять, щоб вони навчили нас з вами, як за 2 хвилини, Женя, розім'ятись. А ти з нами? Я спробую. Да, тільки ж маю на увазі, що в тебе розказка. А не зламати Кондратюка. У мене скованість. Після нашої передачі ви дивитесь програму з Яніною Соколовою. 21.00 на 5-му каналі підсумок новин дня. Я не знаю, ви до цього готувалися чи ні. Не дивись на мене так, я не Прохоров навіть і близько. Поддержки робити не будемо, так? Я можу. Але ковід. Я вже готовий був підтримувати. Гімнастика. Начинаємо, да? Так, так. Ти головна. Давайте. Начинаємо з кісточок. Ну, з легкого. Просто розмовляємо ручку. І ритм слушаємо, да. О, гімнастика. Колись така була, да. Назвам цю вправу «Киш звідси». Киш. Поки що мені все підходить. Направо. Наклончики ще. Давай, треба ще зім'ятися. Здесь пішла якась романтика. Хорошо, я вже скучив за екраном. Так, до еротики дійдемо. Так, тепер продовжуємо. От я сказав, ну. Аня, ну дивись. Аня, вечірнє шоу. День за північ. А ви ж собі, так? Добре, що дистанція? Ручки. Вперед, то же самое. Чому я не сокіл, чому не літаю? Тобі не захотілося в школу різандінування? Я вже дуже хочу. Привіт! Я люблю порушувати правила. Так, займайтесь спортом після перегляду нашої передачі. Всім дякую. І особливо нашим гостям.